μέσα και ένα στρόφιο, η ρήμη λιθρέου δεν σε κράτη. Μην πάρτε ως λέει πλησό, ξέρω με την πόηση, και κρόπτη τσάς, που πρεκά στο χώρο, η κάρα να κινέστε, δα τότε ως όρο κρόπιο πλησό το ρόζο. Για κάρα από γρόν του έλεγε, μην κάρα να κινέστε, δε ως όρο κρόπιο, полностью занялся той справой, для его и тебя Бог створил. Я подивился на юнака и пришел до висновку, что все ж таки, брати и сестри, багато справ може людина зробити, але є справи, котрі людина просто зобов'язана робити. Якщо ти маєш до цього хист, роби це. Можеш проповідувати проповіді, можеш молитися, молитися. Шановні співаки, хористи, якщо ви можете співати, робіть це до нестями з любові до Господа. Сьогодні була така інтересна думка, ну, як можна так, ну, як так піти до навколишніх людей, щоб люди от послухали нас, зрозуміли, пішли за нами. Знаєте, що я сказав на це? Мабуть, люди наслухалися доста про Божу любов. Від нього до нас. Але люди не бачать нашої любові до Господа. Щоб вони бачили, як ми це робимо гарно, як ми на кожне служіння, от п'ятниця вечора. Канцеруємо прекрасно. Сонце на заході. Сонце закат, золотистий, медленно догадає. Їм благодатний суботній. Близнець наступ. Яке це було блаженство вчора, яка це була прекрасна атмосфера, приїхав такий оркестр у першу церкву і бачив її п'яти шановані адвентисти. Брати і сестри, сьогодні решето Боже працює. Але не забудьте, що, можливо, це решето тримає не тільки Господь, а може хтось і другий просіває нас. І хтось другий заінтересований. Я викликаю, зазиваю тих, хто любить Господа. Я вірю, що всі любили Господа, заключили завіти з Богом. Посвятіть нас уже йому повністю. Коли я прийшов займатися цими прекрасними людьми, я був не в добрим таким фізичним стані. На жаль, в моїм житті був пожар. І коли був цей пожар, у мене пішов такий процес безворотній. Він заключався в тім, що я дуже агресивний. Я і так не подарував долі. І ось я, коли працював з ними, я трошки був жорсткий до них. Я це говорив їм, що не час мені займатися за мною. Я говорю, ні, зараз вчить нас. Прийшла півроку, ми мали чергне служіння і совість ми докоряє. Ну подивись на цих хлопчиків, дівчаток, яким вони терплячі на тебе, як вони труситься перед тобою, не знають, як ту трубу руки взяти, як кінноти перевернути, як ту партію зіграти, а ти такий. І я попросив мене пробачення. І знаєте, яка була відповідь? Я просив пробачення, простіть, я був до вас теж такий. Ну, жорсткий, якраз зато ми були вперті. Брати і сестри, вперті тільки віслюки. Пам'ятаєте, он на тобі Господь. Брати і сестри, ми настільки потрібні Богу, але не вперті, не потрібні Господу, як ті, котрі норовесті, котрі хочемо так, хочемо так. Ми потрібні Господу просто як служащі. П'ятницю вони грали минуло, в суботу вони грали. Неділя виїзд за 200 кілометрів, вони втомлені. Вчора вони грали, сьогодні вони грають. Якщо ми завтра прийдемо в обід, і не дай Боже, що з нами станеться, вони через німому підуть грати. Буває, що на протязі тижня ми маємо декілька служінь. Буває, що ми не йдемо на ці служіння. У нас та сама проблема, що любов розпочала. Ми ті самі люди, брати і сестри. Я закликаю вас.
Навіть посвятіть цьому. Просто усмиренні. Віддайте йому все. Зробіть це з такою посвяченістю, щоб це не було ніколи, як ніколи. Один чудовий такий твір. Я недостойний глянути вгору. Падаю в ноги твої святі. Хвилі життєві чого не вертаю.